Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували понад 600 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 4 травня українські воїни знищили 192 тисячі 590 окупантів. Ворог втратив 3 тисячі 707 танків та 7 тисяч 216 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2 тисячі 962. А РСЗВ на 547 одиниць. Засоби ППО ворога знищено у кількості 304 одиниці. Також окупанти втратили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автосистем стало менше на 5 тисяч 886 одиниць. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 2523 БПЛА та ліквідували 947 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 370 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні.